Ну, ви знаєте, я думаю, що цей крах вже наступив. Тут питання тільки затримки в дії, так як і діють санкції не одразу. Точно так же буде діяти і оцей психологічний крах, який так чи інакше його настигне. Я думаю, що всі підстави для цього є. На жаль, це не відбувається так швидко, як нам би хотілося, але це безумовно наступить. А як пришвидшити, пане Єльченко? За рахунок чого? Збройні сили пришвидшують, як можуть, зі свого боку, так? А як з інших боків пришвидшити? Я думаю, що тут має бути така дуже проста комбінація санкції і Збройні сили України. Ви правильно кажете, Збройні сили України вже роблять навіть більше, ніж це очікувалось на Заході. Я думаю, що з кожним днем, як буде поступати ще більше і більше збройної допомоги України і Збройних сил України, ми будемо відчувати цей результат ще більше. А друге – це санкції, які, на жаль, мають такий немиттєвий результат, але тим не менше вони мають результат. І те, що ми бачимо сьогодні там полиці порожні, там цукор, десь в Саратові там вже черги по кілометру стоять так далі. Це тільки початок. Рено вчора вийшло з російського ринку. Це означає, що вже не буде навіть тієї Лади, і АвтоВАЗа, і всього іншого. Я думаю, що треба прискорювати от ті пекельні санкції, які є, мабуть, ще у кишені і американців, Європейського Союзу, про які, може, ми навіть не здогадуємося. Це складна система. Тут і фінанси, і банки, і всілякі різні речі, про які знають лише, скажімо так, вузький круг спеціалістів, але я думаю, що це все вже робиться і буде робитися, і ми незабаром, ну не ми, а Росія відчує, скажімо так, повний ефект від цього всього. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, ми вже сьогодні піднімали це питання обережної заяви пана Столтенберга на саміті НАТО. Як ви сприйняли таку обережність, крайню обережність генсека? Мені здається, що НАТО все ще перебуває в стані, ну якщо не вичікування, і вже, звичайно, не сну, в якому вони перебували всі останні роки. Але щонайменше, ота їх внутрішня бюрократія, вона не дозволяє дуже швидко схвалювати рішення, тим більше ми знаємо, на жаль, пропозицію, наприклад, Угорщини, яка була відверто, скажімо так, артикульована міністром закордонних справ Угорщини, ну це відверто недружня заява щодо України, що Угорщина буде блокувати будь-які там подальші кроки. Ну, це стосувалося політики ЄС, в першу чергу, але думаю, що вони те ж саме роблять і в рамках НАТО. Але я думаю, що це не завадить індивідуально країнам НАТО надавати і збільшувати допомогу нашій державі, яка вже сьогодні здійснюється семимильними кроками, як то кажуть. Тобто, я думаю, що, по-перше, ми не знаємо всієї інформації. Розумієте, тут така ситуація, коли не можна все казати в ефірі, і тим більше Столтенбергу, але я абсолютно впевнений, що там робиться все необхідне для того, щоб і збільшити допомогу Україні. І ми побачимо результати дуже швидко. Ми вже їх бачимо. Ну, от, наприклад, потоплення сьогодні російського корабля «Орск», я думаю, що це не обійшлося, ну так, м'яко кажучи, без допомоги, якщо не НАТО, то деяких країн. Це і розвідка, це і зброя. І засоби, та це і тупі пропагандисти. Держприкордонслужба подякувала одному такому з телеканала «Звізда», який зняв якраз таки сюжет у Бердянську біля ось цього от заліза, яке ми зараз показуємо нашим глядачам. От вони якраз сказали, от медаль пропагандону, типу, от хочемо вручити за пряму наводку, спасибі велике. А пане Єльченко, так, я бачив, бачили це теж. Сюжет і теж посміявся.
От-от, пане Єльченко, стосовно тих заяв, які були зроблені і робляться так періодично і на полях самітів будь-яких, і в інших, так би мовити, аспектах. Ми сьогодні обговорювали з Андрієм Піонтковським, російським опозиціонером з Вашингтону, можливість того, що, може, прийняли тактику Росії. Там ж як у Росії? От кажуть одне, роблять так зовсім інше, цілком зворотнє. І от по тим заявам, по обережним, зокрема, можливо, Євросоюз і НАТО вирішили працювати так само. Ну, от ми будемо офіційно робити заяви одні. Введемо в оману, так би мовити, карліка. А по факту будемо робити зовсім інше. І, як ви правильно сказати, не афішувати у ЗМІ, не афішувати інформаційно, офіційно. Ви знаєте, я не лише щиро на це сподіваюся, а майже в цьому впевнений. Тобто, як я вже сказав, не все можна говорити в ефірі. Так. У нас іде справжня війна, і тому деякі речі, можливо, чи точно, просто не говоряться в ефір, але це все відбувається. Так що давайте просто подивимося на результати. Я думаю, що ми їх побачимо дуже швидко.